Что, курочка на улице? Пошел бы, заработал сначала. Слишком агрессивно себя ведете, собственно, сейчас смотрю. Потому что вы зайдете. Сьогодні з парковки супермаркету в центрі Чернігова невідомий викрав автівку ВАЗ-2106. Повідомлення про злочин надійшло на службу 102 близько 14 години. Власник припаркував авто біля супермаркету, лишивши ключ у замку запалення. Оперативники проаналізували відео з камер відеоспостереження «Безпечне місто» і визначили напрямок руху зловмисника. Поліція вела в місті план перехват. Невдовзі правоохоронці помітили викрадену автівку в спальному районі міста і після нетривалої погоні затримали підозрюваного. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група Чернігівського відділу поліції. Виявляється, чоловік вже відбував покарання за майнові злочини. Слідчий відкрив кримінальне провадження за статтею 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Нині вирішується питання про затримання зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.